На Луну ми сьогодні не літаємо, кроме двоїх чоловік, які на Луні живуть. Хоч з Луни будуть писати. Хто тут не працює, хто на Луні живе? Поки комісія не прийме, то хоч з Луни будуть писати. Коронавірус, карантин. Ой, Господи, Боже мой. Да, ну нічого. Бог терпіли нам велів. Ви почитайте, ви ж читати не вмієте. Читати вміти треба. Ви, нехай вас в університеті читати навчать. Ну, на железній дорозі будемо строїти дворці. Тому що шишки так хочеться. Хтось проснувся, я вибачаюсь. Ти можеш сказати, що це брехня? От скажи. Скажи сюди, це брехня. Старець не радить, на пенсію пора. Це вам студенти так ходять, розказують? У нас у всіх конфлікт інтересів, кроме двоїх чоловік, які на Луні живуть. Прошу визначитися. Починаємо. Дві голова не живуть, так? Да. Бачиш, тихенько вирішить. Хто тут не працює, хто на Луні живе? Так встань і скажи, я команда Вілкула. Десь хто чув, хто, чия команда, хто... Ну ми ж не можемо тут базар устраювати. На Луну ми сьогодні не літаємо. Там ми майже навели порядок, майже, ще не навели, далеко не навели. І ця робота продовжується.